серед постійної напруги. Спорт підтримає тебе. Всім привіт, ми знаходимося на YouTube-платформі «Футбол 24» і сьогодні у нас під прицілом майбутній поєдинок збірної України, який відбудеться сьогодні ж ввечері у Вроцлаві. Команда Сергія Реброва зіграє, нагадаю, проти національної команди Чехії. І стартовий свиток пролунає о 21:45. І от ми сьогодні спробуємо спрогнозувати стартовий склад синьо-жовтих. І для цього у нас є поруч в екрані Тарас Котів. Кажу тобі привіт, Тарас. Привіт. Отже, от читав, до речі, напередодні коментар хлопака Київського Динамо і збірної України, колишнього хлопака Тараса Михайлика, і він дав свій прогноз на матч, і впевнений, що двоє дебютантів, як Олексій Гуцуляк, так і Іван Калюжний, після поєдинку переможного проти Грузії заслужили на те, аби зіграти у старті проти Чехів. І от питання в нього виникає ще до однієї позиції. Просто так поставили запитання журналісти. Йдеться про напад збірної України, бо відверто в матчі проти грузинів найменше вражав і найменше впливав на гру на футбольному полі Артем Довбик. От розпочнемо давай із нападу. Чи резонно випускати Романа Яремчука? Так, і питання в тому також, що пропускав останнє тренування Артем Довбик, і журналісти Суспільного, які перебувають на місці подій, відзначали цей факт, але Артем все-таки потрапив в заявку збірної, і це означає, що у нього є всі шанси, напевне, зіграти цей матч, тому що в принципі, Ребров казав, що є мікропошкодження в деяких футболістів, але він сподівається, що всі ті, на кого він розраховує, всі будуть в заявці. В принципі, виходить так, що відчепили тільки Владислава Кабаєва, який вдруге поспіль не потрапляє в заявку. І фанати Динамо так трошки обурюються, навіщо було викликати людину, якщо було зрозуміло, що він десь там третій вибір на лівого вінгера і навряд чи зіграє. І також Валерія Бондаря з Шахтаря, центрального оборонця, що також свідчить, напевне, про те, що добре себе зарекомендував. І Талавєров ще один, в принципі, дебютант, тому що в офіційних матчах він лише в товариському матчі раз виходив в основі, а в офіційних це його перша зустріч, де він там 90 хвилин провів. Щодо Довбика, повертаючись, ну то виходить так, що по-перше, що накладається такий не дуже вдалий матч проти збірної Грузії, по-друге, той момент, що все-таки Артем має ці проблеми, які зі здоров'ям. Ну, це, напевне, швидше все-таки з відновленням. Можливо, тому він був такий пасивний в діях з пресингом, тобто там розмахував руками, десь і Судаков йому підказував, що потрібно трошки там висуватися, якісь лінії ці передач перекривати хоча б, а він ніби постійно якось застигав в напівпозиціях, і в нього було найбільше втрат. І от взагалі з гравців збірної України Довбик, це була людина єдина, яка там менше 50% боротьби виграла. Тобто всі більше 50 і так, ну, значно більше повигравали і в середній лінії, і в обороні. Єдине питання там до Забарного теж, що він так і нормально виграв, і нормально програв, тобто вийшло так 50%, а в Довбика це навіть нижче, ніж 50% боротьби, за даними Вайскаута. І дійсно ці втрати, відповідно, вони від того були, що дуже легко програвав цю боротьбу Артем Довбик, але це проти збірної Грузії, а ми зараз граємо проти чехів, які в боротьбі, вони от просто виключили світло албанцям, які теж не такі бойовиті характерні хлопці, але вони їм просто нічого не дали зробити, вони цією боротьбою з запалом і енергетичністю, яка нічим не поступалася тому настрою, тієї емоції, яку продемонструвала збірна України в матчі проти Грузії, то вони цією бойовитістю і задиркуватістю, певною саме в середині поля особливо, вони виключили албанців, і це великі проблеми можуть бути саме в Артема Довбика, попри те, що Іван Гашек собі придумав, що він буде трошки міняти схему. Ну, Іван, речі, не лише придумав, що мінятиме схему, він виділив Артема Довбика на передматчевому інтерв'ю, прес-конференції, сказав, що, на його думку, це не лише один з кращих нападників в Європі, але один з кращих нападників у світі. Мені здається, занадто багато компліментів для Артема, хоча ми його, зрозуміло, любимо, вболіваємо, що він побільше забивав голів за Рому, але трішки Гашек, можливо, перегнув палку. І знаєш, що я подумав? Якщо вони так готуються до Артема Довбика, точно гратимуть персонально проти нього, спробують його накрити габаритні захисники збірної Чехії, то, можливо, і Реброву треба скитрувати і випустити, до прикладу, не Яремчука, а когось ще іншого.
Ну так, от, скажімо, на нашому анонсі Михайло Юхименко в основу збірної висуває на позицію форварда Владислава Ваната. І логіка такого рішення в тому, що він, по-перше, можливо, краще буде себе почувати як такий більш в'юнкий форвард між двома центрбеками, такими важчими суперника, ніж Артем Довбик. А з іншого боку, він також забив свій дебютний, якщо не помиляюсь, гол саме ворота Чехії. І показав, що в принципі проти цієї збірної він здатен грати. Дуже цікаво, що насправді в ЗМІ навіть чеських не стільки приділяють уваги там саме Довбику, як там Гашек, як можливо інші футболісти збірної Чехії, а більше якраз говорять про того футболіста, який суміщає в собі, як от чеські ЗМІ пишуть, трошки Шевченка, трошки Блохіна. То я думаю, ти вже здогадався, хто це. Ні, я не здогадуюся, хто. Михайло Мудрик, тобто Михайло. людина, яка з номером 7, який дуже швидко біжить як блохін, і який, в принципі, пам'ятаємо, як Шевченко на фланзі теж класно розбирався там на початках своєї кар'єри, потім, звичайно, перейшов ближче там до центру атаки, але от ті самі пам'ятні матчі з Баварії, як він забував на Олімпійському Лізі Чемпіонів, то саме так на лівому фланзі трошки інший, звичайно, тип був стиль і дриблінгу, і того, як він забував, але от саме от чеські журналістам видається, що Мудрик це та людина, яка от може зробити цю різницю, яка має в собі найкращі якості оцих лідерів та попередніх збірних, в яких українці непогано себе демонстрували, тому що, в принципі, збірна Радянського Союзу це також була переважно збірна складена з гравців Динамо з українців, то теж можемо заносити собі в історію, що це була така частина нашої національної збірної. І от Довбик, ну тут складно, тому що є ж також дилема в головного тренера Чехії, і дуже великий хейт сипеться на партнера Циганкова по Жироні Владіслава Крейчі. Мовляв, дивіться, він дискваліфікований був на Албанії, і як ми класно відіграли в обороні, як ми просто нічого не дозволили там зробити, крім таких дальніх, по суті, ударів албанцям. І тому не можна ні взагалі підпускати цієї збірної Крейчі, хай собі сидить. Речі там в Жироні хай грає, окей, хай собі сидить на лаві запасних в разі чого підмінити, але в основі його не треба випускати, тому що це футболіст, який, ну, в принципі, дійсно він дуже. І Ваната теж випускав в першому матчі з чехами. Там Ванат забив, але він же ж міг ще й додавати на дальній стійці, абсолютно сам один був і міг забивати. Тому, на жаль, чехи, в принципі, підходять в такому стані, що вони абсолютно готові до будь-якої нашої формації, і це трошки насторожує. Ну і власне про Крейчі. Нагадаю, що він не лише привозив у складі збірної Чехії, якщо не голити моменти, також це було в складі каталонської Жирони, коли грали проти Фейнорда. Саме від його ноги відскочив м'яч і трапився автогол, і це принесло перемогу голландському клубу. Звичайно, у тій ситуації це випадок, не можна звинувачувати, перепрошую, Крейчі, але все ж таки є в цього гравця габаритного проблеми із тим, із діями у захисті, що він може привести, може зробити подарунок такий суперникам. І будемо сподіватися, що Гашек застосує ротацію і випустить цього футболіста. Нагадаю, що навіть в провальному поєдинку проти Грузії Крейчі був дотичний до 3 пропущених голів. Програли чехи 1-4, і потім після цього Гашика мали шанс звільнити, але команда реабілітувалася, переграла, нагадаю, в другому турі українців, а після цього в третьому розібралася з албанцями. До речі, напередодні переглядав весь цей поєдинок детально. І, в принципі, в Балканців команди Сальвіньо не було якихось таких моментів. Можна нарахувати одну контратаку, яка могла завершитись голом, небезпечну. Аслані, якщо не помиляюся, виходив Вічнавич із голкіпером чехів, а в першому таймі просто чехи закрили і могли закривати цю команду із рахунком 3-0. Тобто там Хори розривав, не лише Хори, і Черне вдавалося обігрувати албанців. Але нас цікавить, звісно, збірна України, і переходимо до центра поля, де виникають питання, хто ж з'явиться у старті. Нагадаю, що в попередньому поєдинку з перших хвилин грав дебютант, хавбек опорний Олександрії, йдеться про Івана Калюжного. І постає питання, чи не з'явиться Тарас Степаненко, який, за словами Сергія Реброва, все ж таки відновився від пошкодження, і чи ця людина, зважаючи на фізичні кондиції Тараса і зважаючи на його вік, чи він зможе провести усі 90 хвилин проти
фізично потужних чехів, відверто. І не знаю, чи Калюжний, в принципі, готовий на такому рівні. Він ніколи за збірну, в принципі, не грав. З такий за короткий проміжок часу проводити по повноцінні два матчі. Так, це велике питання в обох збірних, як от зробити цю ротацію. Тому що, як на мій погляд, якщо вистачить саме фізичних сил, то Калюжний в збірні України разом з Гуцуляком це найбільш такі чеські футболісти, по-перше, і габаритами, по-друге, своєю непоступливістю, по-третє, тим, що вони там дають боротьбі, і вони готові цей виклик боротьби прийняти. Тому що грузини все-таки хотіли на чистих м'ячах технічний футбол зіграти, і з ними було простіше цю боротьбу вигравати, яку тотальний розгром їм влаштували і в обороні, і в атакувальних діях, і особливо там на другому поверсі. Безумовно, технічні шустрі, але досить маленькі, такі не дуже габаритні грузини на другому поверсі. Якщо ми бачимо така картина, яка була з ними, то вона, звичайно, не повториться з чехами, які саме оцією габаритністю беруть і. Відповідно, якщо в Калюжного вистачить фізичних сил, якщо він буде готовий виходити в основі, я думаю, що цей варіант буде кращий, ніж Степаненко з його там читанням гри, окей, з його там якимсь досвідом, це все так, але по-перше, людина постійно від травм до травм тільки відновилася і виходить. А тут буде дуже серйозна рубка. Збірна Чехії зараз вони ж самі про себе говорять. Ми після ляпаса, який ми отримали матчі зі збірною Грузії, ми просто між собою дуже жорстку розмову провели, коли кожен висловився, абсолютно кожен без винятку футболіст. Але настільки вона була жорстка і, напевне, не дуже цензурна, що футболісти Чехії говорять, що ми не будемо говорити про зміст цієї розмови, але кожен в якісь свої претензії до партнерів висловив, і це подіяло, і не тільки там якісь зміни. Не тренерські, тактичні, якісь від Гашика, а й саме власне психологічно, як вони десь підходили, можливо, до цієї групи, можливо, також була і недооцінка тих самих грузинів. Вийшло так, щоб зараз чехи дуже готові якраз битися і боротися. І в них же ж там на лівому фланзі, скажімо, вийшов гравець Саві Боржел, який в збірній 3 роки і 3 місяці не грав через проблеми коліна. Його вже там, скільки мені здається, 31 рік, взагалі списували з футболу, що він має завершувати кар'єру, але він повернувся і він також говорить про себе: я борець, я боєць, і ми от це така штука, яка в. Наскрізь ним якимсь мотивом проходить через висловлювання і гравців збірної Чехії, і тренерського штабу, і зрештою легенд Карл Поборський каже речі, які дуже мені сподобалися, які в принципі вже були застосовані збірною України нарешті в матчі з грузинами. Про те, що окей, є індивідуальні якості, в нас є потенціал деякі гравці, які можуть індивідуально розібратися, це все добре, але ми повинні відштовхуватися, починати якось від бази. А база це абсолютна бойовитість, абсолютна вогонь в цій боротьбі, в характері і в тому, що ми будемо просто битися з суперником і намагатися його пожирати там від середини поля. До свого штрафного майданчика і до чужого так само. І відповідно, всі ніхто не міг зрозуміти, чому цей майже двометровий нападник Славії Хори, в якого ж є класна взаємодія з гравцями, які зараз в Вікторії Пельзень грають, тому що він і в Пельзені був. І власне, оці зв'язочки грандів Славія, Спарта, Вікторія, вони гравці в різних командах побували, і вони досить нормальні ці зв'язки навіть на командному рівні пам'ятають. І це також небезпека, тому що нема в нас такої історії, скажімо, що футболісти Динамо Шахтаря вони грали в одній команді саме на клубному рівні, і в них цей зв'язок там якийсь відпрацьований до автоматизму. Тому буде дуже важко насправді Степаненку після травми такої повертатися на такого суперника, який просто готовий тебе з'їдати, зжирати, знищувати. Ми пам'ятаємо, як Мудрика приймали в Чехії. Там просто було удар за ударом по нозі, і не сказано взагалі, що це буде стосуватися тільки Мудрика. Це може так само буде така битва і бійня певна. В рамках правил, звичайно, але можливо з жовтими картками, але так само будуть грубо грати, можливо, і проти Степаненка. Чи витримає Тарас, це велике питання, і чи потрібно його підставляти також. Тому тут все просто відштовхується від того, наскільки будуть готові гравці. І чехи говорять про те ж саме, що потрібно робити ротацію, тому що ми хочемо уникнути травм. І я думаю, вибробувати саме буде, але після такого матчу і в них, і в нас багато такого. Тез зустрічаю, що все-таки переможний склад не міняють, і відповідно це буде дуже складно обом тренерам зробити.
Ну, воно, власне, на цьому всі і наголошують оглядачі, хто писав анонси, що от переможний склад точно не міняють, і чехи виграли 2-0, а ми 1-0 завдяки голу Михайла Мудрика, нагадаю. І от повертаючись до складу збірної Чехії, ти от згадуєш цього нападника Хори, який оформив ворота Стракоші, воротах Стракоші дубль в кожному із таймів і забив ногою красиво під стійку, а після цього і головою пробив голкіпера албанців. І от дивився, скільки ж легіонерів у складі збірної Чехії на балансі в Гашека, і всього 4 грають не в чеському чемпіонаті, що для мене стало, в принципі, дивним, думав, що набагато більше. І при цьому нагадаю слова Сергія Реброва перед стартом Євро. Він розповідав наступне, що досить складно тренувати національну збірну України, коли 15 гравців представляють різні клуби. Це тобі не колишня збірна України, де півскладу це Донецький Шахтар, і півскладу це Київське Динамо, між якими є точно взаємодія. І, до речі, щодо цієї взаємодії, думаю, що все ж таки Гуцулюку він не довірить місце у старті, а поставить Зубкова. І тут питання до позиції правого захисника: чи не вимучився Конопля у поєдинку проти грузинів, і не варто Тимчика випускати зі стартових хвилин. Але при цьому зрозуміло, що взаємодія між Коноплею і Зубковим буде більшою, ніж між Коноплею та Гуцуляком. Так, ну тут питання також в тому, що як ми зіграємо, чи не перейдемо ми, скажімо, в три центральні оборонці, так як ми грали проти всіх топових збірних і не давали життя, насправді дуже якісно це робили і з Італії, і з Англії, і в турецькому матчі з Німеччиною. І я взагалі би не здивався, тому що проти Хори, якщо цього футболіста не виникне якихось несподіваних проблем в останній момент, а він точно має виходити в основі, то потрібен сваток. Це однозначно єдина, напевно, людина по габаритах, яка здатна десь закрити і щільно відіграти проти такого футболіста. Це гравець, який має добрий досвід виступів. Там він закривав і Харрікейна дуже непогано в матчі збірної Англії. І це така людина, якій не потрібно там, скажімо, багато в збірні перебувати, мати якусь там суперпрактику. Він може вийти і просто з чистого листа от зіграти дуже якісний матч. І це проблема, тому що якщо ми не випускаємо Садка, то, скажімо, є питання до щільності взаємодії з нападниками суперника Італо В'єрова і Запарно, тому що вони так підчищали, десь там страхували один одного, непогано це все виглядало. Але от коли якісь були такі епізоди, коли починався хаос в нашому штрафному, як в моменті там Хвічі Кварацхелії з Шапаренком, коли вже здавалося, Шапаренко відібрав, але впав, послизнувся на газоні і Хвіча віддав абсолютно на вільного футболіста. І грузин зробив крок назад, щоб трошки відліпитися від Забарного, але це навіть не було потрібно, тому що Забарний теж зробив крок назад. І це дуже досить дивна ситуація, на яку тактичні аналітики теж звертають увагу. Що в Забарного навіть десь покритикували його за матч цей пропущений гол проти Лестера, де він все-таки так досить штивно до кінця тримав свої позиції. А можливо, потрібно було все-таки висуватися, коли був Нанато відіграв в Сенесі і вже пробивав, і треба було якось намагатися заблокувати удар або кинутися в якомусь підкаті. Ми знаємо, що Забарний на цій різкості дуже багато якраз ударів блокував. А тут ми бачили і вже в матчі в чемпіонату Англії, і в матчі за збірну, що він застигає в опозиції, і він ніби прикриває кут воріт, що досить дивно, тому що ворота ж то не порожні, тобто там можна десь і довіритись, напевне, голкіперу. А от в центральній зоні, коли в тебе гравець просто один самісінький пробиває, це проблема. Там, до речі, ми не віддали достатньо належне ривку Гуцуляка на цей епізод, тому що він Забарний був набагато ближче до суперника, який пробував, а Гуцуляк біг. Він навіть в кадрі не був на початку ситуації, коли вже замахувався під удар грузин, а він настільки швидко ввімкнувся в цей епізод і добіг до Кучерашвілі, що він, в принципі, десь, на мою думку, навіть завадив пробити влучніше футболісту збірної Грузії. Тобто це те, що ми потребуємо, щоб футболісти добігали до суперника і от заважали їм жити, заважали їм дихати, тому що якщо ми дамо так, як Албанія, скажімо, керувати м'ячем чехам і швидко там туди-сюди переводити на фланг в центральній зоні, і особливо мене насторожило те, які були взаємодії на лівому фланзі Чехії, тому що там вже не трикутники були, там по чотири футболісти собі, там всіх тягнуло на цей лівий фланг. Всіх чехів тягнучись наліво. Там в нас є Шульц, там в нас був цей Боржел, там в нас До речі, Черв.
До речі, про розхваленого Шульца тобою, що ця людина просто розриває і точно гратиме в якомусь із топ-чемпіонатів. В нього за перші 15 хвилин неймовірна кількість втрат. Він так поров на лівому фланзі, на прийомі, в недодачу пасиві давав. Потім трішки виправився, але точно це не була основна зірка там збірної Чехії в матчі проти Албанії. І я теж сподіваюся, що він з'явиться у старті з такою кількістю браку. Такий футболіст, як суперник, нам точно підходить. Окей, Тарас. Ну, це один з таких футболістів, яких кажуть вже і чеські вболівальники, і ЗМІ ставлять під питання про те, що як він відіграв, можливо, йому треба якраз дати відпочити, бо в нього був насичений цей графік. Але повторюсь, все-таки доведу свою думку про цей лівий фланг. Там взагалі було неможливо з'ясувати, хто грає на цьому лівому фланзі, тому що там і Совчика, який мав здавалось би, мав бути правою вісімкою, і навіть то ж центр форварда Хори всіх тягнуло на цей лівий фланг, і вони за рахунок постійного перевантаження і цієї більшості на лівому фланзі, вони створювали величезні проблеми албанцям. Відповідно, я думаю, що будуть тиснути теж, хто би не був, чи це Конопля, чи Тимчик, а ми пам'ятаємо, як Тимчик десь не догравав в епізодах матчі з Чехією, і мені би, напевне, було страшувато за нього, тому що так, як спіймав ідею якусь тренерську роботу саме в обороні Конопля, мені поки що це більше подобається, ніж те, що показував в обороні Тимчик. Ну, мені також аналогічно, і якось ми, не описуючи поєдинок проти Грузії, якось обділили увагою Юхема Коноплю, який жертвував собою, допомагав Калюжному, заробив в одному моменті жовту картку, потягнувши, нагадаю, за футболку хавбека грузинів, зірвавши небезпечну контратаку. І ми от з тобою переписувалися, що це два українські К'єліні – Конопля і Калюжний, які ціною попередження, фолу, готові на все піти, з собою пожертвувати, щоб зупинити атаки. І Конопля відмінно просто відіграв в цьому поєдинку. Як на мене, жодної небезпеки з правого флангу оборони збірної України не було. Лише зліва все прилітало. У мене великі питання виникли до тих тез, що, мовляв, от хапати за футболку, так, це несерйозно, щоб ще й проти грузинів, отак фолити, це якийсь нечесний там футбол, це ми якось себе неправильно позиціонуємо в футболі. А мене в цьому контексті згадується, як чехи нас зупиняли. Вони ж з Мудриком взагалі нічого не могли зробити. Але вони так само і за футболки тягнули, і ззаду били по ногах, і це їм принесло результат. Тобто, якщо ми будемо такі чесненькі, хорошенькі, на якійсь чистоті футболу, на культурі пазу тільки грати, то в нас відповідно результату не буде. В нашій групі всі дуже такі бруднуваті і дуже бойовиті суперники, які характером беруть. І нам відповідно потрібно демонструвати не менший характер, ніж ми нарешті продемонстрували це зі збірної Грузії, а ще більший, тому що проти нас, напевне, найбільш така команда, яка все-таки навіть грузини і албанці, це більше команди настрою, як вони війдуть в гру. А чехи, вони от здатні тримати цей настрій, який би сценарій не складався. Ну і, власне, переходимо до найпроблемнішої точки в обороні, як на мою думку, це лівий фланг за відсутності травмованого Миколенка, а також Олександра Зінченка, який, в принципі, рідко використовується в збірній Україні на цій позиції, а грає у півзахисті в центрі, як правило. Але все ж, от нагадаю, що проти грузинів закривав цю дірку в обороні Риброва Матвієнко, а в ЦЗ грав Талавєро, в принципі, перший раз у житті зі старту за національну збірну України. І яка ж формація з'явиться, зважаючи на те, що Михайло Мудрик вже згодом почав нав'язувати боротьбу, коли йому на цьому наголошували партнери, що потрібно відпрацьовувати в пресингу і підстраховувати. Але найбільші проблеми саме були в нас зліва в обороні. І як думаєш, що одне Матвієнко не повернеться на свою рідну позицію до цієї парочки Твікс із Забарним, до якої ми звикли традиційної, і не з'явиться Богдан Михайличенко, який точно свіжіший, ніж інші гравці збірної України, бо він не брав участі у матчі проти грузинів? Михайличенко – це такий гравець-фантом. Ми ж пам'ятаємо, його викликали на Євро. Він жодної хвилини не відіграв, навіть там Таловєров на 2 хвилини вийшов проти Словаків. Михайличенко не виходив так само. Потім вже почалися матчі Ліги Націй, його постійно викликають, його дуже там проблемний цей лівий фланг, тому що постійно проблеми і під питанням там участь в Миколенка, але він знову не виникає ніяким боком, навіть на заміні в цьому складі. І відповідно, якщо Матвієнко дозволить здоров'я, я не чекав би саме виходу Михайличенка. Але
все-таки Ребров це той тренер, який от він готовий ризикувати кадрово, який готовий такі якісь рішення ухвалювати досить несподівані. І ну я би не здивувався, якби нарешті Михальченко повернувся в склад збірної, але ну наразі це все, я думаю, залежить просто від стану фізики, тонусу, того, чи зможе витримати два матчі на позиції лівого захисника, а крайній захисник це досить більш вимоглива в плані бігової боротьби позиція для Матвієнка, ніж, скажімо, центральний захисник. І якщо по здоров'ю, по готовності не буде питань, то я все-таки ставлю на центрального захисника Шахтаря, що він все-таки буде закривати цей лівий фланг. Якщо взагалі зіграють в три центральні захисники, то відповідно це можливо збільшить десь шанси Михальченка зіграти, тому що він все-таки більш такий футболіст, який може гасати від бровки до бровки. Той самий, напевно, Тимчик теж в такому плані може здатен зіграти. А Матвієнко, все ж ми ну, не побачимо, напевне, дуже багато цих забігів вперед. Тим паче, що потрібно буде просто там розуміти, що треба буде і повертатися назад. Тому тут звичайно, під питанням, ну але. От, скажімо, Матвієнка, ти кажеш, що якісь проблеми були там в цьому матчі. Я би не сказав, тому що ну навіть в якійсь Я не статистиці кажу, боротьби. я не стверджую про якісь проблеми Матвієнка. Він мені сподобався, так він бігової роботи не стільки дає, як Миколенко, зі зрозумілих причин. І людина не грала на цій позиції, а мені Матвієнко сподобався. Він заходив і в центр, і нагадаю цей момент, коли він перетримав м'яча і скидував в штрафному майданчику під удар. Тобто, точно людина з інтелектом, з головою і сканує дуже добре простір. Йому не Ну, потрібно відбльовувати, відхаркувати на бровці, щоб зупинити суперника. Інколи він це робить просто головою позиційно. Як часто це в Арсеналі вдавалося Олександру Зінченку, попри просто мегатонни критики незрозумілих персонажів на його адресу. кажуть, що забирається цей перший пас Матвієнка. Відповідно, він грає більше на фланзі, і з флангу так не запустиш вперед, як з центральної зони. І там десь тут можуть бути питання, чому не активніше там пасує вперед Талавєра і так далі. Але мені здається, що Матвієнка постійно якісь у нього ці запаморочення стаються такі самі, десь як і в забавного. І коли вони в парі, то це не до кінця можливо досконало якесь поєднання, і потрібно наразі скористатися ситуацією, те, що працює, і відтворювати. Просто якщо потрібно, там або замінити Толовєрова, або додати до Толовєрова Садка, і тоді я думаю, надійності оборони ще побільшає, тому що треба розуміти, що суперник буде тиснути на нас якісніше, цікавіше, і напевне буде і більше навісів, тому що от Хоре це вже така просто дуже легка, але дуже ефективна зброя. Ти подаєш на нього, і він знищує суперників чи то корпусом, чи то головою. І якщо ти проти нього щільно не гратимеш, а щільно от грати прямо проти суперника, не дивитись там на м'яч, не дивитись, що навколо там відбувається, що тобі хтось кричить, а просто щільно грати по гравцю, це от спеціальність Сватка, і відповідно тому я десь і чекаю появи Олександра, який десь після переходу в МЛС практично не має ігрової практики. Але ну, напевно, це не становитиме проблеми, тому що той же Талавєр, він тільки в останніх матчах почав грати в основі за Ласка, так він майже не виходив, тому ось так. Ну, якщо я не помиляюся і не зраджує мені пам'яті, три матчі поспіль відіграв від дзвінка до дзвінка за австрійський клуб Талавєров. І при цьому бачимо, що на другому поверсі можуть бути проблеми. Нагадаю, що в одному з епізодів просто позиційно помилився проти грузинів. І Мікаутадзе ледь не вдалося відзначитись у воротах Анатолія Трубіна. Він ще паралельно по дорозі прибрав забарного, який намагався підстрахувати саме Макса після помилки. І от щодо позиції голкіпера, то зрозуміло, в складі збірної України, перепрошую, що зговорююся, точно не виникає питань, що зі старту з'явиться Анатолій Трубін, але в Сергія Риброва, в принципі, перед цим поєдинком залишилося лише два воротарі в обоймі. Нагадаю, що голкіпер Шахтаря Різник через пошкодження відправився до стану гірників, і тепер маємо Георгія Бущана і Анатолія Трубіна. Як відомо, Андрій Лунін через застуду чи якусь інфекцію не відправився до Польщі, до лав національної збірної України і залишився у Мадриді. І, до речі, щодо букмекерів, заглядав до наших партнерів компанії Favbet, то ставки на те, коефіцієнти, точніше, не ставки, перепрошую, ідентичні просто. 2,74 дають коефіцієнт на перемогу України і 2,74 на тріумф збірної Чехії.
Бачимо, що сьогодні ввечері в Вроцлаві буде досить гаряче, і ніхто не збирається поступатися. І будемо сподіватися, що більший характер і кращий характер проявлять гравці збірної України. Це був Тарас Котів, також з вами був Юрій Гаврищак. І побачимося уже завтра, аналізуючи матч національної збірної України в рамках Ліги Націй.